Ходить молодий хлопець в аптеку. Мені, будь ласка, один презерватив. Аптекар. Тільки один? Так, я сьогодні до дівчини на вечерю йду. Трохи подумавши. Хоча у неї сестричка теж нічого. Давайте 2. Подумавши ще. Взагалі у неї. І мама нічого. Давайте 3. Увечері пішов до дівчини. Всю вечерю просидів червоний, як помідор. Жодного слова не сказав. Після вечері заходять до дівчини в кімнату. Дівчина. Що з тобою сьогодні? Ти чого мовчиш весь вечір? Щось сталося? Та ні, я просто не знав, що твій тато аптекарем працює.